не світом осіявшую, і апостолову подолишуюся, богоносця нашого Алексія, православ'я возлюбившого, і народ свой поистині віки возвратившого, тим же іменем благодатного знопієм, радуйся многочної світила Русі Карпатськія. Царю Небесний, утешителю душі, страждає здесь, все смилайство, коровище, получись на податки. Прийди, вселися, вночі, таке скверне, посображи душі наші. Слава Вишні Богу, на землі міч. Слава Вишні Богу, на землі міч, Господи, вали. Господи, Вишня, там я, буду стять, кому приєм. Благословенно царство Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Віром Господу помолимося. Господи, помилуй. О свишнем мире спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединение всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі семи с вірою, благовением и страхом Божий ходящий гонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Великому Господиню, Отце наше блаженнейшее митрополите, ну при Господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите, Феодорі, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем причте людях Господу помолимся. Господи, помилуй. О Богохранимой стороне нашей властих и воинства, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граді всем всяком браді стороне верю живущих, не Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухові, изобилии, плодов живных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. И избавитесь нам от всякие скорби, гнева, нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи.
що подобає тобі, всякая слава, честь і поклонення. Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Благослови, душа моя Господа, благословен єси Господи, благослови, душа моя Господа, і вся внутрішня моя, ім'я святое Його. Благослови, душа моя Господа, і не забувай всіх воздаянь Його, очищающегося беззаконие Твоя, исцеляющегося недуги Твоя, избавляющего от исцеления живот Твой, венчающего Тебя милостью и щедротами, исполняющего во благих желаниях Твоих, обновиться, як горя юность Твоя. Щедрий милостив Господь, довготерпеливий, многомилостив, благослови, душа моя Господа, і вся внутрішня моя, ім'я святое Його, благословен єси Господи. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і до другий живот наш, Христу Богу предадиме. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Хвали, душа моя Господа, восхвалю Господа в животі моєм, пою Богу моєму дондаже єсть. Не надіятися на князі, на сини чоловіческія, ближені спасення, і зійде дух його, і возвратиться в землю свою, той день повернуться помишлення його, блажений йому же Бог, яко помощник його, уповання його на Господа Бога свого, сотворшого небо і землю, море і вся яже в них, хранящого істину вік, творящого судовидимим, дающего пищу алчущим. О Господь, ріши доковання, Господь умудряє сліпці, Господь возводить незверження, Господь любить праведники, о Господь хранить пришельці сира і вдову приймет, і будь грішних погубить. Воцариться Господь вовік, Бог твой Сіоне в род і род, і нині присно і во віки віков. Амінь. Єдинородний Сине і Слове Божий безсмертен сей, і зволив і спасення нашого ради, воплотитися от святия Богородиці і Преснодіви Марії, неприложного чоловічивися, распнися же, Христе Боже, смертію смерть поправий, єдин сей святий Троїці, спрославляємо й Отцу і Святому Духу, спаси нас, спаси нас. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Наступи, спаси, помилуй,
і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Святою пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодєву Марію со всіми святими минувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко владиче, так любить Бог єси, Тобі слово посилаєм, Отцу і Сину, Святому Духу, нині і присно, і віки віков. Амінь. Во царстві Твоєм пом'яни нас, Господи, і когда прийдеш у царстві Твоєм, блаженні нищі духом, яко ті царство небесное, блаженні плачущі, яко ті утішаться, блаженні кроці, яко ті наслідять землю, блаженні очищі, жаждущі правди, яко ті наситяться, блаженні милостиві, яко ті помилувані будуть, блаженні чисті серцем, яко ті Богу узрять, блаженні миротворці, яко ті синови Божі нарекуться, блаженні зла неправди ради, яко ті царство небесное, блаженні єсте да поносять вам, і же люди рекуть, вся золовна волшуще мене радить. Радуйтеся і веселітеся, яком зда ваша нова на небесі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Мудрость, прость, Прийдете, поклонимся і припадемо ко Христу. Спаси нас, Сине Божий, Молитвами Богородиці Твою, чия ти. Алілуя, алілуя, алілуя. Повелінної тайно приєм разумі, крові Йосифовичані преста безплотний, глаголяний іскус обрачний, приклонив схожденням небеса, вміщається неизменно вестя. Его же и видя в ложеснах Твоем раби зра, ужасаюся звати Тебе, радуйся, невісто ненепісная. Славу Отцу і Сину і Святому Духу, Діва безнебесная, і Мати всечистая, приємши от Архангела благовещение, сочани востекла еси горняя, и целовавши жику Твою всечестную Елизавету, Матери Господа Отцы наречена была еси, и возвеличила высечившего Тя Господа, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Возбранной воеводе победительная, яко избавшися от злых, благодарственное восписуем Те, рабы Твоей Богородице, но яко мучи державу непобедимую, от всяких нас безсвободе да запремте, радуйся, невесто не невестная.
яко святий си Боже наш, і Тобі славу висилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Мир всім. Премудрость. Душа моя, Господи, і возрадувася, думаю, о Бозі, спасі моє. Величить душа моя Господа, і возрадовался дух мой о Бозі спасі моєм, і возрадовался дух мой о Бозі спасі моєм. Призри на смирение раби свои, а себо отныне ублажат мя всі роди. Величить душа моя Господа, і возрадовался дух мой о Бозі спасі моєм, і возрадовался дух мой о Бозі спасі моєм. Величе душа моя Господа. І возрадовался дух мой о Бозі спасі моєм. Премудрость. Евреям послание святого апостола Павла чтение. Аминь. Братья, нерукотворенные святая в неде Христос, противообразной истины, гнув самое небо ныне, да явится лицу Божию о нас. Нида много ще приносит себе, як уже первосвященник ходит во святая святых, повсаліта с кров'ю чуждею, понаже подобаше би йому множицею страдати от служения мира, нині же єдиною в кончину віков, об отметанні гріха жертвою своєю явися, і як уже лежить чоловіком єдиною умрети, потом же суд, тако и Христос единую принесеся, ой же вознести многие грехи, второе без греха явится ждущим Его во спасение. Братья, и Миша первые скини оправдание службы святой жрецкое, скини обосоружено без первое, в ней же светильник и трапеза, и приложение хлебов, яже глаголица святая, повтори же зависи скиния, глаголимая святая святых, злату имущи кадильницу и ковчег завита, кован всюду златов, ниже станна злата, имущие ману и жезла Ааронов, презявший из скрижали завита, превыше же его херувимы славы, осеняющий алтарь, он и же низдыни лавлати подробно, сим же так устроенным первую воскинию вину, хождах от священницы службы совершающие, во вторую же единую влиту единый архиерей, не без крови уже приносит за себе, и о людских невежестве, и духове Твоего, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Воскресни, Господи, покойте их его святыни Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Помяни, Господи, Давида и всю кротость Его. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость спроси, услышим святые Евангелия. Мир всем. И духове Твоему. От Марка, святое Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во время оно изыди Иисус и ученицы Его веси Кесарии Филипповы, и на пути вопрошавши ученики своя глаголя им,
кого мя глаголю человецы быты, они же отвещаша Иоанна Крестителя, и иные Илью, друзі же єдиного от пророк, і той глагола їм, ви же, кого мя глаголите бити, отвіщав же Петр, глагола йому, ти єси Христос, і запрети їм, да никому же глаголит о нем, и начат учити їх, яко подобает Сыну Человеческому, много пострадати, и искушену бити от старец, и архиерей, и книжник, и убиену бити, и третий день воскреснути. Во время оно, в ниде Иисус веснекую, жена женикая именем Марфа, прият его в дом свой, и сестра ебе нарицаемая Мария, я же сидши при ногу Иисусову, слышащи слово Его. Марфа же, молвяся о мнозе службы, ставши же рече, Господи, не брежеше ли, яко сестра моя едино мя остави служити, рциву Твоей да ми поможет. Отвечал же Иисус, рече ей, Марфо, Марфо, печешися и молвишься о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, я же не отымется от нея. Быже, егда глаголоша сия, воздвигши некая же на глас от народа, рече ему, блаженно чрево носившее тя, и соцая же иссисал, он же рече, тем же облаблажение слышащее Слово Божие и хранящее Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рецензии Отца души, от сего помышления нашего рецем. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отець наших, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Еще молим Церковь Господи, помилуй. Блаженнейший митрополитину при Господине нашей, высокопреосвященнейший митрополите Феодоре, и все во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Еще молимся Бог, хранимой стране нашей, властях и в воинстве, да тихое, безмолвное житие, поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Еще молимся в братьях наших, священниц и священномонасии, и всей во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных преснопамятных, святейших патриархах православных и создателей святого храма, прежде почивших отцах и братьях, где лежащие повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов Божьих братьев и сестер, и прихожимся до храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, дабы мир и тишину вселити в землю нашу українську, і збавити нас от всякого врага і супостата, серцем сокрушеним своїм Тобі, Господи, і істочниче любові милосердя, великодравитий защитниче наш, скоро услыши і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, и же услышите за гласом моления нашей молитвы, помилуйте рабов Твоих, о здравии, долгоденствии блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Української православної церкви,
благодатної, спасительної, його здравіє, високопреосвященнішого митрополита Фьодора, с його Бог хранимою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, и о здравии долгоденствии, инокине Анастасии, он из последние дара духовно-телесное исцеление, болящей Ольги и Иоанна, судя чадами их и внуками, о здравии Василия Магдалины, Петра Иоанна, Ольги с родниками, о здравии Петра и Василия, матушки Анны, матушки Ирины, именинницы матушки Ольги, Нины Валерии Варвары, и о здравии матушки Анны, Серафимы Марии Дмитрия, Марии, младенцы Анна, Марии, Клари, Виры, Татьяны, Валентины, Татьяны, Любови, и о здравии Нины с сродником, в исполнении прошения, он из последней Божьей помощи, благословение духовно-телесное исцеление, исцеление раба Божьего болящего Иоанна, болящего Владимира, Елены, Тамары, Илью, Николая, Виктора, болящей Людмилы за исцеление ее, его здравии, благодарных Иоанна Марии, болящего Славик, юношу Николая, Яника Софийку, Любови и Юрия, его здравии, протерея Максима, болящий Аллы Марка, архимандрита Захарии, соборное духовенство, протерея Константина, Игоря Эмилии Младенца, протерея Дмитрия с братьей, протерея Иоанна, архимандрита Александра, воина Анатолия, воина Максима, воина болящего Анатолия, воина Валентина Михаила, и всех наших воинов, и всех переселенных, и всех сущих в бедах, и в напастях, и на чужине трудящихся. Ольги, Светланки, Максима, Алексея, Елена, Наташа, Алексея, Степана, Дарины, Иоанна, Рафаила, Феодосия, Георгия, Василия, Василия, Ивана, Василия, именинницы матушки Марии, болящей Злату, Анны, Виктора, Николая, Миколая, Василия, Богдана, Дмитрия, Михаила, Любови, Анастасии, Даниила. О здравии исцеления Марии Заряни, і о здравії Марії, Миколи, Анни, за щасливу роботу, власти Степана Михайла, Марії Руслана, о здравії болящих Маріни Андрія, Галини, Віталія, Людмила Євгенія, Івана, Зинаїда, Маріанни, Олександра, Валерію, Михайла Лілії, Леоніда, і о здравії рабов Божиих усіх, поминаемых нами в 40-усті, і всіх предстоящих і молящихся, благодатью и щедротами исполнитися прошения их, не спосылая людям и нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, Грицем всі Господи, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святім и сочестном храме всем труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог, і сидив і славу воссилаєм Отцу і Сину, і тому Духу нині присно, і во віки віков. Амінь. Милуй нас, Боже, по велицей милости Твоєї, молим Тися, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся в покоєнню душі усопших рабов Божиїх, блаженнішого Володимира, блаженніший Дорофея Николай, митрополита Николая Американського,
Схіархімандита Іва, Марії, Романаха Олексія, Марії, покоєнії, діякона і Йоганна, протодіякона Василія, архімандрита Серафіма, Дермідонта, Василія, Василія, приснопам'ятного новоприставленого святейшого, блаженнішого патріарха Ілії, і архімандрита Феодосія, Серафіма, Василія, Марії, і упокоєнії Володимира, Тамари, Георгія, Ананни, Емми, у Григорія, Михайла, Марії, Юлії, Івана, Михайла Варвари, Ольги Антоніни, Михайла Анни Феодосії, Анни Марії, Романа Миколая, Василія Йосифа, Романа Володимира, Ірини, Василя і Марії, Ольги, Василія, Мирослави, Марії, Юлії і Ольги, Олени, преснопам'ятного Георгія, Івана Василія, Магдалини, архієпископа Єфімія, архієпископа Васяна, архімандрита Василія, Герасима, Спірідона, Юрія, Марти, преснопам'ятних Василія Пелагії, Андрія Елізавети і Марієтелла, Антонія, преснопам'ятного Павла, його покоєння всіх, поминаємих 40 усті воїнов, на полі брані убиєнних за віру Отечество, оєже проститися їм всякому прегрішенію, вольному же й невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яколи Господь Бог учинить душу діже праведні, покояються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Милости Божої, Царство Небесне, столення гріхові, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим. подай, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко ти єси воскресення, животи покою собстві рабов Божої, всіх поминай нами покоєнні, поминаємо 40 усті і воїнов, на полі брані уб'єних за вірю Отечество, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаєм, со безначальним Тим Отцем, і все святим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині є присно і во віки віков. Амінь. Помолитися оглашений, Господи, Господи, помилуй. вірні оглашений, помолимся, Господь помилує ти їх. Господи, помилуй. Огласити словом істини, Господи, помилуй. відкритим Євангеліє правди, Господи, помилуй. Святійство апостольської церкви, Господи, помилуй. спаси, помилуй, заступи согріх, Боже, Твоєю благодатію, Господи, помилуй. оглашені глава, Господи, приклоните. Тобі, Господи. Дайте и с нами славить пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, и пресно и во веки веков. Амінь. Єліце оглашені, зайдіте, оглашені, зайдіте. Єліце оглашені, зайдіте, да ніхто з оглашений одні вірні паки, паки. Міром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость, яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину, і тому Духу нині присно, і во віки віков. Амінь. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость, якода по державу Твою всегда храними. Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Тобі, Господи Боже наш, Херувим тайном образующим, и же херувим тайном образующим, херувим тайном образующим, херувим тайно образующим, и животворящей Троице, животворящей Троице, и животворящей Троице, животворящей Троице, Троице Тресвятую, песнь пропевающим, Тройте, Троице Тресвятую, песнь пропевающим, всякое ныне житейское, ныне житейское, ныне житейское, ныне житейское, отложим, отложим, опечением. Господи нашого, онуфрія блаженнішого митрополита Київської вся України і Господина нашого, високопреосвященнішого Федора митрополита Мукачевського Ужгородського, священство, діяконство, монашество, клір, братів прихожан святого храма сего, вас і всіх православних християн, да пом'яне Господь Бог во царстві своєм, всегда нині присно і во віки віков. Аминь. Якода царя всіх подимем, царя всіх подимем, якода царя всіх подимем, царя всіх подимем. Ангельське ви не видимо, дори носимо чини. Алілуя. Ісполним молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. По предложених чесних дарів Господу помолимся. Господи, помилуй. Посидім в храмі самі сфері благовені, страховори ходячого вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитися нам от всякої скорби, гніве, нужди, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Нині всього совершенності та мирне безгрішного Господа проси. Подай, Господи. Ангела мирна, віра наставника, хранителя душі і тілеса наших,
Господа просим. Подай, Господи, Прощение, оставление грехов и прегрешений наших Господа просим. подай, Господи, Добрих і полез душам нашим миромиру, Господа просим. подай, Господи, Проче время живота нашего в мире покаяние скончати, Господа просим. подай, Господи, Християнські кончини живота нашого безболізне, безстидне, мирний, і добро отвіта на страшне судище Христові просим. подай, Господи, Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію со всіми, святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи, Щедротами від народного Сина Твоєго, за ним же благословен єси, со пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом нині присном, і во віки віков. Амінь. Мир весіль. І Духові Твоєму, Возлюбим друг друга, та єдиномислі сповєми, Отца і Сина і Святого Духа, Троїцю єдиносущною і нероздільною. двері, двері, премудростію вонним. Вірую во єдиного Бога Отца Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, І во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і животворця. Станем добре, станем со страхом, вонмем святое возношение в мире переносити. Милость мира, жертву хвалені. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і люби Бога і Отця, і причасті Святого Духа, буди со всіми вами. І со Духом Твоїм. Марієм,
серця. і мами Господу. Благодарим Господа. Достойно и праведно есть поклонятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троиці єдиносушній і нероздільній. Побідною піс, поюче, вопіюще, зиваюче і глаголюще. Свят, свят, свят Господь Саваоф, испол небо и земля слави Твоєя. Осанна во вишніх благословен рядий во ім'я Господнє. Осанна во вишніх. Прийміть, ядите, сіє єсть тіло моє, єже завило мимо его оставленные грехов. Амінь. Пійте от неї всі, сія єсть кров моя нового завіта, єже зави за мною зливаємо во оставленные грехов. Твоєго твоїх тебе приносяще, о всіх і за восьом. Тебе поєм, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, і молим Тися, Боже наш, Боже наш, і молим Тися, Боже наш, Боже Пом'яни нас, Господи. і молим Тися, Боже наш, і молим Тися, Боже наш, Боже наш. Ізрядно пресвятий, пречисті, преблагословенні, славні, владичиці нашої Богородиці, Преснодіви Марії. Достойно єсть якого істину, блажити тя Богородицю, пресно блаженную і пренепорочную, і Матерь Бога нашего, честнейшую херувим, и славнейшую без сравнения серафим, без истления Богосородшую, сущую Богородицу тя величаем.
Первих помяни, Господи, великого Господина і Отця нашого Ануфрія, блаженнішого митрополита Київської всія України, Свято-Успенської, Києво-Печерської лаври священна архімандрита, і Господина нашого високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачевського і Ужгородського, і же дари святым Твоим церквам, мире целый, честный, здравый, долгоденствующих, правоправящих Слово Твое я истины. І всіх, і вся, і вся, і всіх, і вся. И дашь нам едиными усты, единым сердцем славить и воспевать пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Амінь. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми помни. І со Духом Твоїм. Все святые помянувши, окей паки миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. О принесенных и священных честных дарів, Господу помолимся. Господи, помилуй. Якогда человека любит Бог наш, прими вы святые пренебесным и святый свой жертвенник, воли в лаукане духовно вознеспослед на божественную благодать и дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И все совершенно, святомирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес нашей, у Господа просим. Подай, Господи. Прощение, оставление грехов и при решении наших у Господа просим. Подай, Господи. Обрек и полезный душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего мире покаяние скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианской кончины живота нашего безболезненный, непостыдный, мирный, добро, ответа на страшным судыще Христови просим. Подай, Господи. Соединение веры и причастия Святого Духа, и спросивши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. І сподоби нас, владико, з дерзновенням неосужденно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і глаголати. Отче наш, Отче наш, да святиться ім'я Твоє, царство Твоє, Амінь. Яко Твоє царство, сила і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно,
і во віки віков. Мир всім. Духові Твоєму. Благи ваша, Господи, приклоните. Благодати и щедротами человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со пресвятым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно во веки веков. Вонмем, святая святым. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, во славу Отця. Амінь. Чашу спасения приму, спасения приму, чашу спасения приму, спасения приму. Ім'я Господнє, Господнє, призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословлю Господа на всякое время, вину хвала Его, сніг моїх. О Господи, похвалиться душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупе. Взыска Господа и услышам я, и от всех скорбей моих избавим я. Приступите к Нему и просвітитеся, и лица ваша не постидяться. Все нищий возвай, Господь услыша их, и от всех скорбей Его спасе их. Ополчится ангел Господа, окрест боящихся Его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, и же уповает на. Бойтеся Господа, всі святі Его, яко ні слышение боящимся Его. Богатій обнищаша і взалкаша, взискаючи же Господа, не лишаться всякого блага. Прийдіте, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотя и живот, в бедни видит им благим. Удержи язык твой от зла, и усни твои, еже не лаолате листи. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени их. Очи Господни направленные, и уши его молитву их. Лице же Господне натворящее злая, еже потребите от земли памяти. Возваша праведні, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Болит Господь сокрушенных сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, не єдина от них сокрушиться. Смерть грішников люта, і ненавидячи праведного пригрішат. Избавит Господь душ раб своїх, і не пригрішат всі, уповаючи на Нього. Владыко Господи Иисусе Христе Боже наш, источниче жизни и бессмертия, все твари, видимые и невидимые, судителю безначального Отца, сопресносущный Сына и собезначальный, премного ради благости последние дни уплоти волкися, и распнися, и погребися, а за ныне благодарные и злонравные, и Твоей кровью обнови растлишие грехом и естество наше. Сам бессмертный Царю, прими мое грешное покаяние и преклони ухо Твоим мне, и услышала голы моя, сореших бы Господь, сореших на небо и пред Тобою, синись достойно возрите на высоту славы Твоей,
Гніва бо твою благость, твоя заповіді приступив і не послушав твоїх повелінь. Ну ти, Господи, не злобився і удовго терпелив живного милостив, не предали сім я погибнути з беззаконнями моїми. Моєго всячески ожидаю обращення. Ти борек єси чоловіколюбче пророком твоїм, як хотінням не хоче смерті грішника, но є же обратитися і жив убити йому. Не хочеш, щоб владико создання твою руку погубити, не же благоволиш о погибелі чоловічості, но хочеш і сім спастися, в разум істини прийти, тим же і я, саще недостойний с небеся і землі сія, привременная жизнь сього се полину гріху, і сластем поработив, і твоє скорнив образ, но творение и создание Твое был. Начало свое спасение окаянный, на Твое же безмерное благоутробие дерзая прихожу. Прийми его, і мене чоловіколюбче, Господи, як уже блудницю, яко розбойника, яко митаря, яко блудного, і возьми моє тяжкое бремя грехов, гріх земля и мира, и немощи человеческие исцеляй, труждающиеся обремененные к себе призываю, покоевая, не пришеди призвати праведне, но грішне на покаяння, і очисти меня от всякої скверни плоти і духа, і научи меня совершати святыню во страсти Твоем, и под чистым сведением совести моя, святынь Твоих час приемля, соединюся с тому тілу Твоему и крови, имею Тебя во мне живущее, пребывающее, с Отцем и Святым Твоим Духом. И, Господи Иисус Христе Боже мой, да не в суд не будут причастия причисти, житворящих Твоих тайн, ниже да немощен буду душею же и тіло, от я же недостойно тим причащатися, но даш ми даш до конечного моє воздихання, неосужденно восприймати час святинь Твоїх, у Духу Святе общению на путі живота вічного, Оло приятно твит на страшном судище Твоем, и когда я со всеми избранными Твоими общных буду, нетлинный Твоих благ, я животу олеся любящим Тя, Господи, и уже препрославлены во веки. Аминь. Господи, усні мої отверзиш, і уста моя возвістять хвалу Твою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос посереді нас. Нинішню суботу похвали Пресвятої Богородиці, коли по всім православним храмам возноситься особлива молитва Божої Матері і чтення Акафиста Божої Матері, мы также ныне возносим свое благодарение Богу, что по Его милости земля способна була родити таку особу, яка стала Матір'ю Господа по великій святості і чистоті. А потім каже Павел, посланник євреям у 9 главі, Христос для нас не якийсь релігійний реформатор, якийсь проповідник або пророк. Христос – Месія Господь, котрий войшов в нерукотворене святилище, котре мали євреї, руками сотворене святилище, престол, храм, передня частина середня, алтарна частина, святая святих. І от Христос зійшов з небес, узяв наше тіло, зцілив природу людську, і в нерукотворене святилище войшов, но войшов у самое небо з нашим тілом, щоб предстати нині за нас перед лицем Божиїм. Буквально ми маємо адвоката. Христос предстатель, адвокат за нас пред Отцем Небесним. Но Він вийшов у святилище вічне один раз, щоб уже жертва, котра возноситься тут на землі, в храмах православних, лише підтвердждала дарування Боже, що во Христі Ісусі ми отримали оправдання. І Христос вийшов в небесне святилище для того, щоб вже ніколи не повторяти таку жертву, бо якщо він був простий земний, по мненню суботників і сектантів, простий реформатор, треба ще раз робити Голгофу, ще раз страдати на кресті, но Господь, як друге лице Святої Троїці, вийшов однажды в небесне святилище
І тепер уже і для нас приказ. Чоловікам положено єднен раз умерти, а потім суд. Так і Христос один раз принісся у жертву, щоб подяти гріхи многих, а вже в другий раз явиться не для очищення гріха, що він раніше зробив, а для ожидаючого його во спасіння і наслідувати Царство Божє. Ну, нині фраза одна требує дуже її запомнити. Цю фразу дуже не люблять сектанти. Американські сектанти придумали собі, що Христос прийде і організує тисячолітнє царство. Що це таке? Вони ніяк не могли об'яснити, але їм це хотіло, щоб вони, як протестанти, були релігія найвисока і ще вища, ніж православна церква, але не мали чим проявитися. І тому придумали ідею, яка не базується на Євангелії, о тисячолітнім царстві, що Господь зійде з неба, опустить на ланцах небесний Єрусалим, і праведники будуть тисячі років царствувати. А хто праведники? Звісно, американські протестанти. А другим конець. І вдруг звучить слово Павла к євреям. Чоловікам положено єдин раз умерти, а потім суд. Раз умерти, потім послідній суд. А де той місто для тисячолітнього царства? Не є, не любляться це місто, тому що воно уничтожає видуману з ними міф о тисячолітньому царстві, котроє, звісно, буде організовано саме протестантами. Що ж вони і сьогодні роблять? Многі протестанти нині провокують Третю мірову війну. І для чого? Казало бися, та гріх провокувати війну. Всякий чоловік, який закликає до війни, та є не християнин, безбожник. Но у протестантів, сектантів є добрий намір. Вони пустили чутку, що якщо б вони розв'язали Третю мірову війну, а вона вже буде послідня, то й Христос скорше прийде. До кого? Звісно, тільки до них. І в результаті видимо, що твориться у світі. Ми ж, православні християни, взирая на такі формати сектантства, завжди помнили наставлення святих отців, подвижників церкви, да й Христос предупреждав нас. В мир войдуть лжехристи, лжеапостоли. Так не слухайте їх, одійдіть від них, не йдіть з ними, не розділяйте з ними їхні безсмисленні ідеї. І так Бог, Христос уже другий раз явиться, пише Павел к євреям, не для того, щоб гріхи очищати і 1000 років царствувати, а щоб уже совершити послідній суд і награду дати дітям вірним Царство Божие. У Марка нині в Євангелії у 8 главі читаємо, як звідав Ісус учеників своїх, за кого мене рахують, считають люди. Одні казали за Йоанна Крестителя, другі за Ілію, казали деякі за пророків. І от Він говорить, Ісус їм, а ви, ученики мої, за кого мене рахуєте? Дійсно, завжди було то питання у християн, хто такий Ісус? У сектантства, особливо у суботничества, Ісус є великий-великий, славний-славний, розумний-розумний, но простий чоловік. У православних Христос є Син Божий, зійшов з небес, щоб совершити діло спасіння, щоб взяти на себе наше тіло, преобразити його кресними страданнями, смертю і воскресінням,
відновити заражену природу людську гріхом, звільнити і дати людям, віруючого Христа, свободу і силу боротися із гріхами і беззаконнями. І от на питання, за кого мене в апостоли рахуєте, вдруг од імені апостолів виступає апостол Петро, самий гарячий, самий добрий, самий смілий. Петро сказав в отвіт: ти Христос, Месія. Вам і нині звучить слово: хто такий Христос? Не сектантський, не суботнический, а православний. Христос, Месія, котрого обіцяв Господь через пророків, котрий вийшов в мір, показав, що Він точний Месія. На ньому совершалися такі знаки, такі, або по-українськи ознаки, що не можна було откинути. Навіть книжники і фарисеї розводили руками: що робити? Ми проти Христа, ми будемо бити всіх християн. Но сказати, що Він не воскрес, не можна. Сказати, що Він не Месія, теж не можна. Всі дані на ньому відкрилися. Впрочем, і сьогодні ми кажемо, як у Євангелії від Луки в 10 главі, дві сестри Марфа і Марія приймають Ісуса. А у них був ще брат Лазар. І от приймає сім'я Ісуса. Марфа прийняла його в дом свій, а у неї була сестра Марія, котра сіла при ног Ісусових, ніч не робила, лише слухала Ісуса. Марфа заботилася, старалася велику гостину або другу зробити. І вдруг каже Марфа Ісусові: Господи, та не брежеш ли ім'я? Не шкодуєш, ня, що сестра моя одну мене оставила служити. Скажи мені, навіть я перестане слухати, не йде зо мною гостину робити. І вдруг звучить голос Ісуса: Марфо, Марфо, печешся многому, а єдино на потребу є. Головніше на потребу то, що Марія і збрала слухати Слово Боже і хранити Його. Ти будеш старатися за гостину, і то треба, але вона второстепенно є, не главніше є. Главніше в життя християн, а в православних, як закон, духовні питання. Остальное, як Бог припустить. І ще один момент. Сьогодні би важливо увидіти, як святитель Феофан Затворник сказав, коли цитує Євангеліє Марка 8 глава: «Зазвідав Господь апостолів, за кого вони його рахують, то в лиці святих апостолів Петро сказав: ти Христос». Не нараз созрілося поняття, бо і апостоли з тяжким серцем ніяк не могли порозуміти, як перед ними Бог невидимий. І вдруг в лиці Ісуса Бог явився в плоті. І тим самим стало, коли сказав Петро: ти Христос, ясно стало, що тепер уже апостоли ще маленько будуть помрачені через те, що ти Христос, Месія, Бог, а тебе розпнуть. Это много введе у некое состояние недоумения. Помним тих двох, Лука і Клеопа, втікли з Єрусалима. Чому? Та бо Христа розп'яли, ми думали, що Він Месія, а все закончило. Наші грофи, наші князі розп'яли Його, щоб закопати посланого від Бога Месію. От і ми вже утікаємо з Єрусалима, що нам там робити? І тоді Ісус повертає їх, розказавши їм, що вони удивляються: так написано у пророків, так мав пострадати Христос. І вони зрозуміли, як і многі, що наскільки недооцінили, недослухали Ісуса Христа. Ми сьогодні видимо, скільки маса людей
котрі хотіли би себе бити християнами, митрополітами, новими релігіозними організаціями. Но коли подивишся на них, так безбожіє і безвір'є, ну просто вип'ячуєшся в їх словах, поступках, в діяннях. А це значить, не знають вони Бога. Господи, велику славну суботу похвали Божої Матері. Приносимо і ми похвалу, Господи, що нам, православним, Ти відкрив ум розуміти Писання. Ти навчив нас, Господи, цінити дар Божий оправдання у Христі Ісусі. Не просто Ти іскупив нас, заплатив за нас, а тепер робіть, що хочете. Ти ісцелив наше тіло в лиці своєму, сам у собі, організував церкву свою, а сам мір тепер, якщо хоче спастися, іде в церкву Твою, приймає тіло, кров Твоє і починає духовне возростання. І якщо хто не прийде до Тебе, ну так і останеться вне спасіння. Боже Мати, благослови наших людей, котрі совершають спасіння подвигом поста і молитви, бо лише так ми діти Божі, православні діти Божі, діти з духом похвали Божої Матері, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас. Благословен ряди во ім'я Господнє, бо Господь явися нам. Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти сі воістину Христос, Син Бога живаго, пришед в мир грішний спасти, от них же первый є спас. І що вірую, ко сія саме чесное тіло Твоє, и сея честная кровь Твоя. Молюсь о Тебе, прости мне прегрешение, вольно, невольно, еже слове, еже в деле, еже ведении, неведении, сподобение, суждено, причаститися, причистой Твоей тайн, восставление грехов, и жизнь вечная, аминь. Вечеры Твои тайны, дни Сыне Божий, причастниками прими, невором Твоим тайну повей мне лобзание, Ти дам, яко Юда, рако разбойник, исповедуй Тебя, помяни меня, Господи, во царстве Твоем, да не в суд или осуждение будет не причащение святых Твоих тайн, Господи, население души и тела. Аминь. Тело Христово примите, источника бессмертного вкусите. Тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, істочника безсмертного, істочника безсмертного, усіте тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте. Спаси Боже, люди Твоя, благослови достояние Твоє. Відіхом світ істини, прияком Духа Небесного, обрітоком віру істинною, нероздільній Тройці поклоняємся, та бо нас спасла єсть. Ну і во віки віков. Амінь. Дай ісполняться уста наша, хвалення Твоєго, хвалення Твоєго, Твоєго, Господи, яко да поєм славу Твою, яко сподобил єси, яко сподобил єси, сподобил єси нас, причаститися святим Твоїм, божественним, безсмертним і животворящим тайнам, соблюдати
царство Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебі, Господи. Амінь. У імені Господні. Помолимося. Господи, помилуй. Благословляй, благословящих Тя, Господи, і освящай на це уповаючих, спаси людей Твоїх, і благослови достояння Твоє, ісполнення церкви Твоєї сохрани, освяти любящих благолепію дому Твоєго, Ти тих воспрослави божественною силою не став нас уповаючих на ця мир, миру Тиму даруй, церква Ти, священника, воїнство і всім людям Твоїм, яко всякое діяння благо, і всяк дар совершенствующий хай Тебе це світов, і Тобі славу і благодарення поклонені воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Буде ім'я Господнє благословено от нині до віка. Буде ім'я Господнє благословено от нині до віка. Буде ім'я Господнє благословено от нині до віка. А тепер з Божою помощю прочитаємо акафист Божої Матері, ту молитву, яка сама є славна і благословенна. Благословення Господнє на вас, того благочоліка любить, всегда нині присно і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, повання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високо преосвященніший владико, благослови. Христос істинний Бог наш, молитвим причисти своєї Матері, святославних сивалих апостолів, Кирила і Мефодія, святого Іоанна, Златоустого, святих праведних Боготець, які маяни всіх святих, помилуйте і спасете, з яко болах, чоловіка любиться. Амінь. Благословен Бог навсегда, нині присно і во віки віков. Амінь. Возбрано і воєводі победительная, яко избавшися от злих, благодарственное воскресение работує Богородице, но яко йому ще державу непобедимую, от всяких тобі свободи да завемти, радуйся, невісто, не невісная, радуйся, невісто, не невісною. Ангел, предстатель з небесе, послан, бистріші Богородице, радуйся. Ісу безплотним власно воплощай митя зря, Господи, ужасавшийся своя, що зувикни таковая. Радуйся, и же радость воссияет. Радуйся, и же клятва исчезнет. Радуйся, падшего дома воззвания. Радуйся, слезевенных избавления. Радуйся, высоту невосходимые человеческими помыслы. Радуйся, глубину незримого ангельскими очима. Радуйся, яко іся царево сідалище. Радуйся, яко носиш і носящого вся. Радуйся, звіздоявляющее солнце. Радуйся, утроба божественного воплощения. Радуйся, еже обновляется тварь. Радуйся, же поклоняемся Творцу. Радуйся, невісто, не невістная. Радуйся, невісто, невістная.
святящий святая себе в чистоте, глаголе Гавриилу дерзостно, преславную Твоего гласа неудобоприятельно души моей является, без семя доба зачатия, Рождество, как глаголишь зовы. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Разум недоразумеемый разумейте, дева ищущий возопи к служащему и звуку чисту, сыну, како есть родитеся мощно рцими. К ней же он же рече завесу страхом обачу завысице. Радуйся, совета не изрече до тайнице. Радуйся, молчание просящих веру. Радуйся, чудес Христовых к началу. Радуйся, веление лавизну. Радуйся, листвица небесной, ужасный Бог. Радуйся, мосте, приводяй сущих от земли на небо. Радуйся, ангелу многословящее чудо. Радуйся, бесоблого плачевное поражение. Радуйся, свет неизреченно родившая. Радуйся, еже како не единоже научившая. Радуйся, премудрых превосходящая разум. Радуйся, верных озаряющие смыслы. Радуйся, невеста, не нефесная. Радуйся, невеста, не небесная. Силы Вышнего осени тогда к зачатию браку неискусную, благоплодную тая ложесна, яко село показа сладкое всем хотящим жаты спасения, не для пятисвицы, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Имущий благоприятную деву утробу востиче, коли завете, младенец же он и аби познав сия целование, радовавшися, игрань ми, яко песнями вопияших Богородиці. Радуйся, отрасли неувидаемая разго, радуйся, плода бессмертного стяжания. Радуйся, делателя, делающий человеколюбца, радуйся, садителя жизни нашей родшая, радуйся, нево растящих гобзований щедрот, радуйся, трапеза, носящая обилие очищения, радуйся, яко рай пищный процветаеши, радуйся, яко пристанище душам готовиши, радуйся, приятные молитвы кадило, радуйся, семь мира очищения, радуйся, Боже, к смертным благоволение, радуйся, смертных Богу дезновение, радуйся, невеста, не небесная, Радуйся, невесту, не невестная. Бурю внутрь имея помышлений сумнительных целомудренный Иосиф, посмятеся, к тебе зряние брачное, бракокрадованную помышляя непорочная, увидев же твое зачатие, Духа Свята рече, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Слышишь, пастырь ангелу поющих плотское Христово пришествие и текшее, яко к пастырю, видит сего, яко анце непорочно в чреве Марина упавшися, южи поюща реша. Радуйся, анца и пастыря маты, радуйся, дворе словесных овец, радуйся, невидимый врагов мучение, радуйся, райских дверей утверзение, радуйся, яко невестность радуйся земным, радуйся, яко земное сликовствует небесным, радуйся, апостолом немощная уста, радуйся, страстотерпица непобедимая дерзости, радуйся, твердой вере утверждение, радуйся, светлая благодати познание, радуйся, и уже обнажися ад, радуйся, и уже влекохомся славою, радуйся, невеста, не небесная, радуйся, невесту, Не невестная. богатечную звезду, узревший был святой, последовавший зари, и яко светильник, держащий тою испытаху крепкого царя, и достигший непостижимого, возрадовавшийся ему вопиюще, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Видевший в утроце халдействе на руку девичью, создавшую руками человека и владыку, разумевающий его,
аще и раби прият зрак, почашися дарми послужите ему и возопейте благословенней. Радуйся, звезды незаходимая маты, радуйся, заре таинственного дне, радуйся, прелести печной угасившая, радуйся, Троице тайники просвещающая, радуйся, мучителя бесчеловечного, изметающего от начальства, радуйся, Господа человеколюбца, показавшая Христа, радуйся, варварское избавляющее служение, радуйся, темени изымающее дел, радуйся, огня поклонения угасившая, радуйся, пламени страстей изменяющая, радуйся, верных наставница целомудрия, радуйся, всех родов веселье, радуйся, невеста ненефесная, радуйся, невесту ненефесною, проповеднице богоносной, бывшей во сви, возвратившийся в Вавилон, скочавши Твое пророчество и проповедавши Тя Христа всем, оставивши Ирода, яко боясловно, неведуще пети. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, Восияв во Египте просвещение истины однал и сил лжи тьму, идоли бо его спаси, не терпящие Твоей крепости подоша, сей же избавившийся в опияху Богородицы, радуйся исправлении человеков. Радуйся, ниспадение бесов, радуйся, прелести державу поправшая, радуйся, идольскую лесть обличившая, радуйся, море, потопившее фараона мысленного, радуйся, каменью, напоивший жаждущие жизни, радуйся, огненный столб, и наставляй сущее во тьме, радуйся, по крови миру ширшей облака, радуйся, пищи маны преемнице, радуйся, сладости святые служительницы, радуйся, земле обетования, радуйся, из нея же течет и мек, и млеко, радуйся, невеста ненефесная, радуйся, невеста ненефесная. Хотящий Симеону от нынешнего века представит и се прелестного вдался и сия, яко младенец тому, но познался и сей ему и Бог совершенный, тем же удивися за Твоей неизреченной премудрости завый. Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя. Новый показать тварь, я всезаждитель нам от него бывшим, из бессибенная прозряб утробы, сохранив ее, яко жеби нетленну, да чудо видящее, воспием ее вопиющее, радуйся цвете нетления, радуйся венче воздержание, радуйся воскресенье образ облистающее, радуйся ангельское житие являющее, радуйся древо плодовитое, от него же питаются верники, радуйся древо благословенно им же покрываются мнози, радуйся во чреве носявший избавителя плененным, радуйся родшая наставника заблудшим, радуйся судей праведно умоление, радуйся многих сорешений прощение, радуйся одежда ногих дерзновение, радуйся любовь всякое и желание побеждающее, радуйся невеста ненефесная, Радуйся, невесту ненефесная. Странное Рождество видишь, и устранимся мира и ум, на небеса приложи, сего бо ради, высокий Бог на земле явись, и смиренный человек, хотя и пришедший к высоте тому вопиющий я. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь бив нижник и вышник, никак уже отступение описанное слово, снисхождение божественное, прихождение, ежеместное бысть, и Рождество дивы, бо приятное, слышащее сия. Радуйся, бо невместимо уместилище, радуйся честного таинства двери, радуйся неверных сомнительное слышание, радуйся верных известное похвало, радуйся колесница пресвятая сущая на херувимах, радуйся селение преславное сущее
сидящую на серафимиях, радуйся, противная в тожде собравшая, радуйся, девство и рождество сочетавшая, радуйся, юже разрешися преступление, радуйся, юже отверзися рай, радуйся, ключу Царствия Христова, радуйся, надежда благ вечных, радуйся, невеста ныне писаная, радуйся, невеста, ныне писаная. Всякое естество ангельское удивися, великому Твоєву чоловечення ділу, неприступну, яку богозряще всім, приступного чоловіка, нам убосприбуваюча, слышаща всіх, алілуя, алілуя, алілуя. Вітія многовіщані, яко риби безгласні, видимо Тобі, Богородице, не одумівають Бога глагола Ти єже какої, діва прибиваєш і родити возмогла єси. Ми же таїнству дивяшися вірно вопієм. Радуйся при мудрості Божіє приятеліще, радуйся промишленні Його сокровище, радуйся любомудрия, немудрее являющая, радуйся хитрословесная, бессовестная обличающая, радуйся, яко бояша, люті взыскатели, радуйся, яко ведоша, весотворцы, радуйся, финейское плетение растерзающее, радуйся, рыбарские мрежи исполняющие, радуйся, из глубины невидения извеличающие, радуйся, многим разуме просвещающие, радуйся, кораблю хотящих спастися, радуйся, пристанище житейских плаваний, радуйся, невесто не невістая, радуйся, невесто не невістная. Спаси хоче мир, ежем всем украситель к всему собитован, приеда и пастырь сый, яко Бог нас ради, явися по нам человек подобным, бо подобное призвав, яко Бог слышит. Аллилуйя! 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 Стенами сидевом Богородице Девою, всем к Тебе прибегающим, ибо небесы и землетворец устроит Тебя пречистая, вселься во утробе Твоей, и ся приглашать Тебе научи. Радуйся, столпе дивства, радуйся, дверь спасения, радуйся, начальнице мысленного наздания, радуйся, подательнице божественной благости, радуйся, Ты, бо обновилась и зачатую студно, радуйся, Ты, бо наказалась и окраденная умом, радуйся, тлетеля смыслов упражняющая, радуйся, сителя чистоты родшая, радуйся, чертожи без семена уневещения, радуйся, верный Господу сочетавшая, радуйся, добрая младопитательница Дива, радуйся, невесто красительница душ святых, радуйся, невесто неневестная, радуйся, невесто неневестная. Пение всякое побеждается, спростретися, чашися, ко множеству многих щедрот Твоих, равночисленные, бо песка писящие приносим Ты, Царю святыник тоже совершаем достойно, яко дали се нам Тебе вопиющих. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Святую и приемную свящу сущего Тьми, явшуюся с Рим святую Диву, невещественный Бог, сжигающий огонь, наставляет к разуму божественному, вся зарею ум просвещающая званием, же почитаемая сими. Радуйся, луче умного солнца, радуйся, светило незаходимого світа, радуйся, молния души просвещающая, радуйся, яко гром враги устрашающая, радуйся, яко много светлое, воссеивающее просвещение, радуйся, яко много текущую источающую реку, радуйся, купели живописающий образ,
Радуйся, греховную, отумляющая скверну. Радуйся, ванне, умывающая совесть. Радуйся, чаше, черпляющая радость. Радуйся, обаяние Христова благоухание. Радуйся, животе тайного веселья. Радуйся, невесто, не невістая. Радуйся, невесто, не невістая. Благодать дати восхотів долгов древніх всіх, долгов решитель чоловіков. Прийде собою, кот шедшим того благодаті, роздрав рукописання, слышуться, Аллилуйя. Поють Твоє Рождество. Хвалим Тя всі, як удушевлений храм Богородице, вот Твоє бо вселися у утробі, содержався рукою Господню, святий прославі, научив вопити Тебе всіх. Радуйся, селення Бога і слова, радуйся, святих большая. Радуйся, ковчеже позлощений духом, радуйся, сокровище живота неистощимое, радуйся, честный венце царей благочестивых, радуйся, честная похвала иереев благоверных, радуйся, церкви непоголебимой столпе, радуйся, царствие нерушимое стено, радуйся, и же воздвижутся победы, радуйся, и же не спадают врази, радуйся, тело мое врачевание, радуйся, души моє спасение, радуйся, невісто, не невістаная, радуйся, невісто, не невісная. О всепитая Мати, родшая всех святых, святейшее слово нынешнее, принимшее приношение, от всякой избави напасти всех, и будущее изми муки от Тебе вопиющих. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всепитая Мати, родшая всех святых, святейшее слово, нынешнее приемшее приношение, от всякой избави напасти всех, и будущее изми муки от Тебе вопиющих. Аллилуйя. Аллилуйя, О, всепитая Мати, родшая всех святых, святейшее слово, нынешнее приемшее приношение от всякой избави напасти всех, и будущее изми муки от Тебе вопиющих. Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангеле предстатель с небесе послан, безріще Богородице, радуйся, і со безплодним власом облащай Матеря Господи, ужасавшийся и стояще зовикній, такова я, радуйся, і вже родив восіяє, радуйся, і вже клятва исчезнет, радуйся, почадама воззвание, радуйся, все заведи избавление, радуйся, выстане, Господи, мои человеческими помыслы, радуйся, глубина небозримой ангельскими очима, радуйся, яко иси царев седалище, радуйся, яко носишь носящегося, радуйся, утроба божественного, радуйся, утроба божественного влачения, радуйся, и уже обновляется тварь, радуйся, и уже поклоняемся Творцу, радуйся, невесто, не невестная, возбранной воеводе победительная, яко избавшийся лозы, благодарственная воскресуем ты, рабы Твоей Богородице, но яко ему ще державу непобедимую, от всяких нові свободи да забемки,
Радуйся, невісто невісная. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї. Молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о здравии, долгоденствии блаженнейшего митрополита Онуфрия, митрополита Федора, соборное наше духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии, и долгоденствии Нины со сродниками, Иоанна Владимира, Тамары, Юль Николая, о здравии Николая Анастасии со сродниками, болящая Ольги, болящая Марии, именинницы матушки Ольги, именинника младенца Михаила, Мелании, Ольги Виктора, о здравии тяжко болящей Марии Зоряны, Наталки Елены, болящих Мария Дианы, за сдачу экзаменов Валерии, Анны, путешествующей Дмитрия, Степана, болящую Злату, воинов Анатолия, воина Максима, воина Анатолия, воина Валентина и всех наших воинов, и о здравии предстоящих молящихся, благодатью и щедротами исполнитися прошение их, не споселяй людям нашим, дар духовное телесное исцеление, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матерь, Отцем всех Господи, услыши милостивно, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець, Бог, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і тому Духу нині присно, і во віки віков. Царица моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище сири, несранной предстательнице, скорбящим радосте, обидимой покровительнице, зриши мою обиду, зриши мою скорбь, помози мне, яко немощну, окорми меня, яко храна, обиду мою верси, разреши ту, яко волиши, яко нема мене, я помочи разве тебе, не я предстательницы, неблагия утешительницы, токмо тебе, о Бога Мати, яко да сохранишь меня и покриешь во веки веков. Аминь. Долгоденственное, мирное, житие, здравие и спасение подай, Господи. Всім поминаємо нами о здравії, предстоящим молящим, сохрани їх, Господи, под покровом Божої Матері, в здраві долгоденствії, на многое и благое літо, многое літ, благое літ, многое літ, многое літа, літа, многое літа, многое літа, літа, многое літа, во здравии, во спасении, многое літа. Усіх поздравляю з прийняттям тіла і крові Христової, з праздником суботи Акафисної. Готуємося з Божою помощью далі нести подвиг поста й молитви. Завтра 5-та неділя, остається лише уже цвітна неділя, на котрій вже видимо обрії праздника. На слідуючий тиждень у нас теж саме середа-п'ятниця літургії прежде священних даров. Це буде потрібно ще робити таїнство Єлея, об'явимо. А з Божою поміччю через тиждень рівно буде Лазарєва субота.
ми предлагаємо всі, хто живе в нашому місті, і наші прихожани, щоб виділили суботу Лазареву для сповіді, щоб на Цвітну неділю вже прийшли до церкви із ваїями і вітали Христа Входящого. Но щоб не стояли в очереді, бо многі люди з сіл до нас приходять саме на Цвітну неділю причащатися, щоб їм создати умови кращі, ми рекомендуємо, не заставляємо, рекомендуємо нашим братям і сестрам у Цвітну неділю максимум удержатися від сповіді, а увагу дати на Лазареву суботу, то день виділити собі іменно для духовної роботи. Із Богом святим. Благословення Господнє на вас, того благодать чоловіколюбієм, всегда нині присно, і віки вікова. По віки віков, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Христос, істинний Бог наш, пречистої Матері, і всіх святих помилуй, і спасет на цих оболах, і чоловіколюбиця. З Богом святим. Божа Мати, благослови наших людей, убережи їх всяких напастей, сохрани їх у здравій долоденстві і радості духовної. Світом Росія.